Проблемним є питання обміну між державним кадастровим реєстром та державним реєстром речових прав. Тому що в земельному кадастрі там сугубо земельні ділянки, а в нас реєстрація речових прав. І інколи наші дані з їхніми не співпадають, іде накладка земельних ділянок, є подвійні номера і так далі. Крім цього, актуальними є питання щодо реєстрації земель за територіальними громадами. На сьогодні, згідно змін до законодавства, всі сільські, селищні, міські ради повинні зареєструвати за собою право власності на земельні ділянки і потім вже передавати або у власність, або в оренду довгострокову і так далі.